Вона була світлою та порядною людиною. Саме такою згадує свою дружину Ірину Сергій Коваленко. Подружжя з Оріхова, обидва пенсіонери. Чоловік розповідає, цьогоріч 11 квітня Ірину запросили на волонтерських засадах працювати лікаркою у місцевому пункті незламності, адже вона мала 30-річний досвід. Її попросили виходити на роботу щоденно з 8 і до 12. Потім вона прийшла додому і сказала, що її попросили додатково робити, оскільки багато було людей приходило. Вона дуже була досвідчений лікар. Ірина погодилася працювати за подовженим графіком, каже Сергій. Втім, допомогти всім не встигла. 9 липня життя Ірини забрала російська авіабомба. Окупанти вгатили нею по пункту незламності. Я почув вибухи ці. Раз позвонив, ніхто не відповідає. Другий раз подзвонив, я швидко зібрався і поїхав туди. Це був жах. Там не було того, що було, цього центру незламності. Там були руїни. Дуже важко, дуже важко. За словами Сергія, в пункті незламності з його дружиною не уклали договір про надання волонтерської допомоги. Через це чоловік 2 місяці не може отримати одноразову грошову допомогу за загибель Ірини. За підписом військової Оріховської військової адміністрації головою надана відповідь, що підтвердити факт волонтерства вони підтвердити не можуть, ніяких договорів не укладалося. Згідно закону про волонтерську діяльність, ці відносини повинні бути оформлені. Скажу як адвокат, я більше чим певний, що безпосередньо померла не повинна була бігати з папірцями і говорити органам місцевого самоврядування, підпишіть зі мною якийсь документ. Саме на органи місцевого самоврядування і покладено обов'язок підписувати той чи інший документ. Заступниця Оріхівського міського голови Світлана Мандрич каже, саме вона запросила Ірину працювати лікаркою на волонтерських засадах. Втім, запевняє, розмови з жінкою щодо укладання договору не було. З приводу того, що чи потрібно реєструвати, ми не обговорювали це питання. Ірина Миколаївна, коли ми з нею говорили, вона знала, що це буде по бажанню. От, і ми говорили про те, що це добровільно. Чому ж вони її не запропонували оце все оформити законно? Вони ж знали. Ну, знали чи не хотіли оформити, або не знали цього закону. Чому Ірина Коваленко не була зареєстрована як волонтерка пункту незламності? З таким питанням журналісти Суспільного звернулися до начальника Оріхівської міської військової адміністрації, надіславши інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Тим часом адвокат Дмитро Гладкий каже, аби отримати Сергію одноразову грошову допомогу, не обов'язково мати документ, що підтверджує волонтерську діяльність його дружини. Якщо ми кажемо про виплату компенсації, то слід звертатись до міжвідомчої комісії, подавати документів і слід зазначити, що документи, які підтверджують волонтерську діяльність, саме конкретизований документ, не вказано в переліку, який надається. Можна додати, наприклад, свідчення або письмові очевидців, свідків, які підтверджують надання саме волонтерської допомоги. У випадку, якщо буде негативна відповідь, якщо буде відмова, можна також звернутись в суд із оскарженням такої відмови. І вже суд зобов'яже зробити таку виплату відповідно до постанови Кабінету міністрів. Ганна Давидова, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Євген Андросов. Суспільне. Новини Запоріжжя.